В неї на сьогоднішній день не працюють нижні кінцівки. З часом буде видно, наскільки це ушкодження складне і чи можливо відновлення функції. Їй виконано кілька оперативних втручань, проведена лапаротомія, видалена селезінка, ушита печінка, накладена скелетовий витяг для зв'язку з переломом кісток тазу. В цілому результат лікування ми маємо, пацієнтка в свідомості. Але, на жаль, стан вкрай важкий, вона продовжує перебувати на штучній вентиляції легень.